Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІНТБ Новини». Мене звати Тетяна Сузанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. Забрудненість води на пляжах міста не лякає тернополян. 4 сім'ї отримали довгоочікувані квартири у Тернополі. Кореспонденти «ІНТБ» перевірили, чи безпечні гриби на місцевих ринках. Купальний сезон у розпалі. Тернополяни, щоб відпочити та врятуватися від спеки, проводять чимало часу біля місцевого ставу. Зокрема, на Циганці і на Дальньому пляжі. Та чи це безпечно? За останніми результатами перевірок, за бактеріологічними показниками, вода у тернопільському ставі не відповідає нормам. У літній період тернопільський став – одне із найулюбленіших місць для відпочинку. Сім'ї, озброївшись сонцезахисними кремами та надувними кругами, вирушають ближче до води. На Дальньому пляжі зазвичай людей чи не найбільше. Ми кожного літа сюди приходимо. Водичка якась така прохладна. Добре плавати. Дуже подобається, плавати далеко нам не дозволяють, але якось плаваю. Тільки там є рибки. Дуже часто ти, коли пливеш, то видно, там та як риба плаває чи коло тебе. Можна навіть коло ноги припливсити там. Плаваєш? Ага. Точно? Точно. Водичка брудна. Водичка брудна, але тепла. Чуть-чуть зайшов і там завертаюсь на берег. Дитячого захоплення 5-річного Северина його мама не розділяє. Ми приїхали, але нам, ну, ви самі бачите, що трошки брудно. Але вже стільки проїхали, то вже вилізло з машини. Очікували, що така водичка, чи по відгуках чули трошки, що... Думала, що краще. Вода і справді, за даними лабораторного центру, забруднена. Після останніх досліджень, які робили наприкінці червня, результати отримали гірші, аніж попереднього місяця. За результатами досліджень, вода не відповідає за бактеріологічними показниками, вимогам санітарних норм та правил. Патогенні мікроорганізми нами не виявлялися. Це такі мікроорганізми, скажімо, як холера, дизентерія, черевний тиф і так далі. Але все-таки ризик того, що такі мікроорганізми можуть бути в воді, яка в цілому не є достатньо чистою, зберігається. Купатися у такій воді спеціалісти не рекомендують, адже можна заразитися різними інфекціями, в тому числі і кишковою. Під час купання часто відбувається, що люди заковтують воду. І от під час цього заковтування вода може потрапляти в організм людини, в шлунково-кишковий тракт. І можуть виникнути кишкові інфекції, кишкові захворювання. В залежності від того, які організми туди попадуть. Та чимало відпочивальників не лише не чули про небезпеку, яка чатує у воді. Але й, щоб не захмарювати свій відпочинок, подібній інформації не завжди довіряють. Чи чули про те, що попереджають, що не відповідає вода нормам санітарним? Ні, не чув. І не хвилюєтесь, не слідкуєте? Не хвилююсь. У нас діти вон пригають, і воду хлібтають, і хоч би що, тут вони хворіють. Ми часто сюди приходимо відпочивати, і дуже часто тут святкуємо свої дні народження, компаніями, родинами, нам дуже тут подобається. До речі, воду в місцях, де дозволено купатися, перевіряють щомісяця – з травня по жовтень. У Тернополі демонтують рекламні вивіски, щоправда, лише ті, що встановили незаконно. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради ще в травні. Більше далі. Працівники муніципальної поліції Тернополя систематично обстежують територію міста на предмет незаконно встановлених вивісок та рекламних засобів. Відповідно до пункту 17.8 права благоустрою міста Тернополь, кожен суб'єкт господарювання має погодити комп'ютерний макет в управлінні архітектури та містобудівних Тернопільської міської ради. Якщо людина не має такого макету, спочатку дається її попередження на 10-денний термін на рахунок погодження даного макету. За словами Олександра Шаповала, у разі невиконання вимог попередження складають адміністративний протокол та ухвалюють рішення про демонтаж реклами. Постійно діюча робоча група дає також попередження в 10-денний термін щодо добровільного демонтажу. Люди, щоб самі забрали, бо вже є, оскільки є рішення. Якщо 10-денний термін вони не забирають, це вже здійснюється примусовий демонтаж комунальними підприємствами, які зазначені в даному рішенні. Щоб забрати свої вивіски назад, підприємці повинні оплатити і кошти, які затратили на демонтаж. Кожного разу після демонтажу ми оприлюднюємо інформацію, де знаходиться вивіск.
Відповідно, це бувають різні структури. Це можливо бути і на тролейбусні, можливо бути на східному, в комунальних підприємствах. Наразі демонтували дві вивіски у центрі міста. Виконавчий комітет опрацьовує список тих, хто на черзі. Їх більше півсотні. Багатодітна сім'я, дві родини переселенців зі Сходу та сімейство учасника АТО сьогодні отримали сертифікати на квартири у Тернополі. Ці чотири сім'ї стали учасниками житлових програм. Більше у сюжеті. Участь у державних програмах сприяння молодіжному житловому будівництву дає можливість українцям отримати відшкодування частини вартості помешкань. Наприклад, сьогодні у Тернополі чотири сім'ї стали щасливими власниками нових квартир. Приємно, що ми сьогоднішній день будемо розпочинати з вручення сертифікатів сім'ям, які потребували ще недавно покращення житлових умов. І завдяки реалізації ініціатив держави і органів місцевого самоврядування, реалізації житлових програм, зможуть уже вирішити своє житлове питання, а це одне з ключових питань в кожній родині, і ви всі про це знаєте. До прикладу, ці дві учасниці програми живуть в Тернополі вже кілька років, але власного житла тут не мали. Обидві жінки приїхали зі Сходу. Із державного фонду їм оплатили 50% вартості житла. Я дізналась про цю програму вже дуже давно. Я за нею слідкувала. І нарешті, коли почалася реєстрація, мені повезло, тому що я одною з першої змогла подати документи і ось нарешті отримати те, що я так довго мріяла, свою рідну знову домівку в місті Тернополі. Ми виїхали з початком бойових дій, то ми жили спочатку в Донецькій області, а потім переїхали в Тернопіль. Ми скористалися програмою «Доступне житло». От сьогодні нам надали сертифікат вже на квартиру, на нашу. Керівники області запевняють, на своєму рівні всіляко сприятимуть втіленню подібних програм і надалі. В минулому році було виділено 750 тисяч, в цьому році вже виділено 800 тисяч на кредитування житла. Іде вже зроблено кроки по виділенню кредитування. Я думаю, що ми надалі будемо це робити, тому що ми розуміємо, що ми, коли ми будемо надавати молоді житло, це перспектива розвитку не тільки держави, але, зокрема, нашої Тернопільщини. Зараз, якщо ми зробили певним пріоритетом державній політиці сільську медицину, то думаю, що в найближчі перспективи ми все рівно повернемося до стратегії молодіжного житлового будівництва. Бо це єдиний ефективний механізм вирішення проблеми житла для молодих родин, для молодих спеціалістів, котрі мають лишатися вдома і працювати тут для України. Цього ж разу квартири у Тернополі отримали також один учасник АТО та багатодітна сім'я зі Зборова. Об'єднання заради прибутку. Фермерам, які створили сільськогосподарський кооператив, левову частку витрат на необхідну техніку компенсує держава. Наші кореспонденти поспілкувалися із співзасновником такого об'єднання, котрий скористався програмою співфінансування. 3 роки тому Юрій Бульчак повернувся із зони АТО та отримав земельну ділянку. У його рідному селі Охримівці з Баразького району знайшлося кілька однодумців, які вирішили свої володіння та сили об'єднати. Кілька місяців тому вони створили плодово-ягідний кооператив. В співзасновниках дві людини, які маємо, це я і ще мій колега Юрій Ординас, маємо по 2 гектари, які використовуємо. Також в членах кооперативу є хлопці-атовці, які також мають ділянки. В сумі це 7 гектарів на даний час. Наразі в об'єднанні налічується 6 садівників. Юрій Бульчак розповідає, помалу стають на ноги, купують все необхідне. Ми вже замовили саджанці на полуницю, на ревінь і на малину. На цей рік передбачено в нас засадити десь 3 гектари. На наступний рік потрібно буде ще 3, і є можливість розширення до 12 гектарів на одній ділянці ніби. Для цього потрібні відповідні кошти. Власне, на перших порах допомагає таким кооперативам держава, надаючи значну фінансову підтримку. Відшкодовується 70% вартості обладнання, придбаного для зберігання переробки сільськогосподарської продукції. На превеликий жаль, що Мінерополітики прийняло рішення, що тільки два напрямки відшкодовуються – молочарські кооперативи і плодоягідні кооперативи. З державного бюджету дозволяє придбати обладнання на суму до 3 мільйонів на один кооператив.
До того ж, кошти надає й місцева казна. Цьогоріч на підтримку кооперативного руху з обласного бюджету передбачили 1 200 000 гривень. Фінансова підтримка надається всім кооперативам, незалежно від напрямку діяльності і без обмеження кількості створення кооперативу, бо законодавством передбачено, що кооператив сільськогосподарський – це 3 і більше членів кооперативу. Ми комісійно прийняли рішення в першочерговому порядку надати привілегію, пріоритет кооперативам, де є засновниках або членах кооперативу воїни АТО. Кооператив Юрія Больчака скористався такою нагодою. Розповідає, на умовах співфінансування отримують систему крапельного зрошення. В загальному нам виділили 145 тисяч, нам залишається ще сплатити 40 тисяч, плюс-мінус 40 тисяч. Завдяки таким конкурсам, хочу сказати, що з'являється якась можливість, більше шанси реалізувати і працювати на землі, а не здавати її, там, можна сказати, за відносно невеликі гроші в оренду. На сьогодні в нашій області функціонують 64 кооперативи. 9 з них заснували учасники АТО. Сезон грибів у розпалі. Дехто йде в ліс на самостійні пошуки цих сезонних смаколиків. Дехто довіряє ринкам. Що треба знати, аби споживання грибів було для вас безпечним? Дивіться далі. Маслюки, сироїшки, грузді та підосичники. Грибів вже чимало не лише у лісі, а й на ринках. До прикладу, пані Оксана зі Зборівщини запевняє, збирає їх сама і тільки ті, які добре знає. Маслючки, а потім будуть підпеньки, а ще ті підосичники тепер появляться, то буду збирати. Я думаю, що люди теж купляють перевірені гриби. Якщо не знаєш, ну, то його ж купляти не можна. А маслючки, то вони такі, вони, що їх багато є. Окрім того, що грибів насправді є багато, не варто забувати, що вони можуть бути небезпечними. Коли наступає сезон грибів, збирання грибів, є дуже багато отруєм. Так що люди, які не знають, як збирати гриби, які гриби є їстивні, неїстивні, умовно їстивні, отруєні, слід треба спочатку навчитись, тоді йти збирати. І навіть досвідчені грибники, якщо збирають гриби, якщо вони підозрюють і не впевнені в грибах, які ще є неїстивні, їх обов'язково треба кидати, а не збирати. Часто причиною отруєння стає високий вміст радіації. На міському ринку є лабораторія, яка абсолютно для всіх охочих безкоштовно проводить аналіз харчових продуктів, в тому числі і на радіацію. Перш за все зважується наважка. Важливо, щоб вона була в межах 300-500 грам. Ця наважка. Після того поміщається свинцевий домик, запускається прилад, запускається комп'ютер, і він в автоматичному режимі показує нам кількість радіоактивної цезію. Ми вирішили перевірити вміст радіації в грибах, які продають у Тернополі. Придбали 2 зразки на стихійних ринках. В першому випадку, коли ми вже дослідили, було 18,7 бекерелів на кілограм в даних грибах, які ви принесли. В другому взірці ми маємо вміст радіоактивного цезію 51,1 бекерель на кілограм, при нормі до 500. Це означає, що значно низький, це десята частина до норми вмісту радіоактивного цезію. Тож бачимо, вміст радіації у куплених нами грибах в межах норми. Отруїтись, до речі, можна не лише неїстівними грибами, а й тими, які зберігали неправильно або готували з порушенням відповідних норм. Перші ознаки отруєння – це, звичайно, буде нудота, блювота. При таких перших симптомах можуть з'явитися навіть після 30 хвилин, після вживання грибів. Слід тоді негайно вжити активоване вугілля або ж почати промивати шлунок і негайно викликати швидку. З цим зволікати не можна. У лабораторному центрі кажуть, цього року випадків отруєння грибами в області ще не фіксували, але минулого ситуація була складною. Якщо проаналізувати 2015 рік, 2016 рік, значить, тоді в нас було отруєння грибами зафіксовано 1-2 випадки. В минулому році це було 24 випадки отруєння грибами. При цьому 4 випадки були смертельних, один з яких була дитина. Тому спеціалісти радять не легковажити при виборі грибів як у лісі, так і на ринку. А при перших ознаках отруєння одразу звертатися до лікаря. Майже 7 тисяч квадратних метрів маскувальної сітки за кілька років сплели у Тернопільському педагогічному університеті. Чергову партію для бійців на схід студенти-історики передали сьогодні.
На історичному факультеті маскувальні сітки плетуть ще з весни 2015 року. Викладач Володимир Кіцак розповідає, студенти приходять практично щодня у вільний від навчання час. На сьогодні вже сплетено більше 7 тисяч квадратних метрів сітки. Відправлена в 24-ту бригаду, 44-ту бригаду, 93-ту бригаду, 80-ту бригаду і 131-й розвідувальний батальйон. Цього разу ми відправляємо туди 7 сіток. Кожна така сітка – це один накритий БТР, так умовно кажучи. На загал, якщо тих 7 тисяч розкинути, це вже десь 230 БТРів накритих суто нашими сітками. У педагогічному вже знають, для виготовлення стандартної сітки на 30 квадратних метрів необхідно 2 десятки людей та 6 годин роботи. У зоні бойових дій такі засоби маскування завжди доречні. Маскувальні сітки є дуже важливим елементом забезпечення роботи розвідувальних органів. І можна з певністю сказати, що як правильно зроблено маскувальне на місцевості, воно може допомагати зберегти життя. Використовується для накриття бронетехніки, автомобілів, а також використовується при обладнанні спостережних пунктів. Студенти запевняють, плести сітки їм не важко. Дехто займається такою діяльністю від початку навчання. Сітку почала плести, як тільки сюди поступила, фактично відразу. Це була дуже довга та клопітка робота, але знаєте, коли вона приносить якусь користь, вона і приносить задоволення. Мені здається, що це дуже правильно, коли ти підтримуєш свою країну. Навіть таким способом ти допомагаєш людям, ти допомагаєш своїй країні, і мені здається, це є дуже важливо. Юні історики кажуть, свою роботу продовжуватимуть, допоки в цьому буде потреба. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе!